Засідання залишиться відкритим. Продовжується судовий розгляд справи за скаргою Шевельової Ольги Костянтинівни на бездіяльність слідчого. На судове засідання з'явився скаржник і представник. Прокурорська чи не з'явився, надав заяву. Так, з'явився прокурор, у нас на світ ваше дані. Доброчук Олександр Степанович, Костянтин, місцева прокуратура. Так, зрозуміло, присаджуйтесь. Оголошується вам склад суду, виявляючи слідчий суддя Гришковець, секретар Павленко, ведеться право відводу. Немає. Відвод не заявлено. Права вам зрозуміли в судовому засіданні, так? У нас не з'явився слідчий, надав заяву, що він не може прибути в дане судове засідання, оскільки зайнятий в іншому кримінальному провадженні. Думка учасників щодо продовження розгляду справи? Ваша честь, ну знову ж таки, кримінально-процесуальний кодекс не передбачає можливість проведення відповідного судового засідання за відсутності особи, дії якої оскаржуються в порядку статті 303, якщо ця особа належним чином була повідомлена. Ми навіть із його заяви можемо зробити достеменний висновок про те, що ця особа, да, а саме слідчі, дії якого оскаржуються, вона повідомлена, поставила суд до відома, не більше, не менше. Ну, крім того, у нас в судовому засіданні присутній процесуальний прокурор. Да, у даному кримінальному провадженні, ну, я думаю, він належно здійснював процесуальне керівництво з, там, я не знаю, 17-го року, з моменту внесення в ЄРДР, чи, можливо, пізніше, коли воно надійшло до Овруцького управління, чи відділення поліції. Він нам, ну, надасть суду всі пояснення, які шановний суд буде цікавити. Тому можемо продовжувати. Ваша думка, ви підтримуєте вашу думку? Так, я підтримую. Я думаю, що це не є перешкода. Ну, за такі обставини, заслухавши думки учасників, враховуючи вимоги кримінально-процесуального законодавства, суд ухвалює рішення про розгляд справи без участі слідчого. Значить, у нас вже оголошувалася перерва в тому засіданні. Пояснення були надані скаржником і представником, досліджені матеріали, які вони долучили до матеріалів даної справи. Ну і постанова кримінального провадження про приєднання, постанова з кримінального провадження про приєднання до справи речових доказів, тобто саме паспортів. Ну, предмета спору на сьогодні практично. Я перепрошую, паспорта. Одного паспорта. Ну, ні, долучили паспорти. Ні, предмет спору. Ваша честь, предмет спору. Один паспорт, який офіційний, да, паспорт моєї підзахисної громадянки Російської Федерації Шевельової Олі Костянтинівни, відповідний номер паспорту зазначений у скарзі, і ми лише оспорюємо саме паспорт, да, один саме паспорт. Так, ваше пояснення, що ви можете пояснити? Ну, скаргу ви знаєте, да, що ви можете пояснити по даному питанню? По даному провадження можу пояснити наступне, що в кримінальному провадженні є два паспорти. Так, це ми встановили вже минулий раз. Є два паспорти. Дане кримінальне провадження до нас надійшло, було визначено підслідність прокуратури Житомирської області. Дані паспорти слідчі визнані як речові докази, є відповідна постанова. Згідно частини 1 статті 98 КПК України, речові докази є матеріальні об'єкти, які були знайдені вчинення кримінального правопорушення, зберегли на собі його сліди або містять інші відомості, які можуть бути використані доказ факту чи обставин, які встановлюються під час кримінального провадження. В даному випадку паспорт, ці два паспорти є доказ того факту, що дана громадянка є громадянкою іншої держави. І в сукупності з іншими доказами, які матеріали кримінального провадження, була нелегально перетнула державний кордон України. Відповідно до статті 100 частини 9 пункту 7 КПК України документи, що є речовими доказами, залишаються в матеріалах кримінального провадження протягом усього часу їх зберігання. Тому я вважаю, дії слідчого є правомірні. Скарга не підлягає задоволення відхилення. Чекайте, ну, що ви, запитання якесь? Ні, ваша честь. Ну, по-перше, все ж таки прошу з'ясувати. Ми не почули, да, від шановного пана прокурора, коли все ж таки відповідне кримінальне провадження надійшло до саме Овруцького відділення поліції. Це перше.
І друге, так, ми так і не почули. Так, у зв'язку з чим конкретно, да? Пан, шановний пан прокурор цитував, да, от статтю 98, да, зазначив, що таке є речові докази. Але ми не почули пояснені, так, під які саме, да, критерії, да, визначення речових доказів підпадає офіційно виданий паспорт громадянки Російської Федерації Шевельової. Да? І крім того, шановний суд, чому я саме акцентую увагу, перше, на даті внесення відповідного кримінального провадження до єдиного реєстру досудових розслідувань, знову ж таки, ми не ознайомлені з відповідним провадженням за відсутності статусу. Так? От, оскільки навіть слідчі, коли ми приїжджали, повторюсь, 21 числа, він чомусь не захотів нас допитувати, да, в якості там підозрюваного підзахисну, в якості свідка. А чомусь, знову ж таки, в непроцесуальний спосіб, да, хотів збирати докази шляхом відібрання пояснення. Хоча навіть студент першого курсу, юридично якогось технікуму, знає, що пояснення не є джерелом доказів, в тому числі в розумінні пункту 8 статті 95 КПК України. Тепер по хронології з 2017 року із січня, ну, не знаю по який час, так? Оцей паспорт, ну, він не був речовим доказом по логіці. З певного часу, так? Коли, ну, коли, я думаю, ми почуємо, це провадження надійшло вовруч, він теж не був речовим доказом. То уточніть, він в тому провадженні не був речовим доказом, в тому 130-му? У нашому? Да, да, не, да, був. Не був. Не був, ваша честь. Mm-hmm. У цьому провадженні, в цьому ось, яке у вас лежить, яке внесено в ЄРДР, наскільки я розумію з інформації, в січні 17-го року. Да, він не був речовим доказом до направлення цього провадження в обруч. Після отримання обручом і прийняття слідчим цього провадження до свого провадження, він теж не був речовим доказом до того моменту, поки ми не приїхали до вас. І тут, як кажуть, чудним образом, після подачі нашої скарги, от раз, і він став от речовим доказом, ви оголошували, ваша честь, цю постанову. Вона не витримує. Не то, що жодної процесуальної критики в розумінні статті 98 КПК. Навіть сама постанова не витримує критики, виходячи з критеріїв самої постанови. Це дуже важливо. А оце ось визнання речовим доказом, ну, це намагання порушити права моєї підзахисної. Шановний суд, в тому засіданні, я ще раз повернуся, до минулого засідання, коли ми говорили, що мені повідомляли. А, до речі, ваша честь, ця справа ще ж була закрита, наскільки я розумію, знову ж таки. Вона була закрита за відсутністю, наскільки мені слідчі повідомив, оскільки цієї інформації нам ніхто, ну, не повідомляє. Зі слів слідчого ви можете пересвідчитись в нарадчій кімнаті, да, при відповідному дослідженні матеріалів тієї кримінальної справи. Вона була закрита тривалий час. І була уже скасована у зв'язку з надходженням скарги народного депутата в наших інтересах. Ну це так, як пояснив слідчий. Надо було... Це не зовсім логічно. Я теж, от я логіку цю не розумію. Можливо, шановний пан прокурор нам пояснить, в зв'язку з чим вона була скасована. Я ще раз повторюю. Да? 332 частина я перша. Я давайте, можете щось пояснити по даних питаннях? От саме був лист, от ми досліджували. А, ваша честь, я вже старшого слідчого. Ваша честь, ще лист. Так от, ваша честь. Крім того. Ну цей же лист вона. Ні, ваша честь. А, інший? Я говорив тоді, що навіть керівництво головного управління Національної поліції в Житомирській області ще 24.04.2019 повідомляло народному депутату України Мосійчуку Ігорю Володимировичу, що я зі своєю підзахисною можу спокійно їхати в Стольний Град обруч до слідчого і забирати відповідний документ. Ось, ваша честь. Я просто на нього акцентував увагу в минулому засіданні. Прошу все ж таки... Ви його долучаєте, да, я прошу, ваша честь. Немає заперечень, щоб долучити? Ні,
Значить, суд ухвалює рішення про долучення до матеріалів справи листа Головного управління Національної поліції в Житомирській області про надання інформації на ім'я Мосійчука. Ну, не видно депутата, ви кажете, так? Ні, ну Мосійчук і Герус, ну, я Володимир. Крім того, шановний суд, ну, знову ж таки, в доповнення до сказано, то, що та постанова, ну, ми почуємо інформацію по хронології, що та постанова навмисно, те, що вона суперечить навіть елементарним вимогам кримінального процесу, вона навмисно винесена після подачі нашої скарги. Але, ваша честь, знову ж таки, звернемось до бази. Ну, по-перше, у нас є положення, да, про паспорт громадянина України, да, пункт 22, який забороняє, да, вилучати відповідний паспорт осіб. Він певні є критерії, да, коли можна це робити, коли особа, да, взята під вартою, да, він вилучається органом досудового розслідування або судом. А після звільнення з під варти негайно повертається особа. Знову ж таки, ваша честь, я підняв законодавчу базу Російської Федерації. Те ж саме, пункт 22, якщо стосовно паспорта, да, громадянки Російської Федерації. Крім того, шановний суд, навіть якщо йти по положенню про паспорт громадянина України, яке затверджено постановою Верховної Ради України 26 червня 1992 року, який нині діючий, то, скажімо так, обов'язок, да, негайно повернути паспорт, він кореспондується з правом громадянина вільно володіти цим паспортом. Щодо того, що в даному випадку вилучено паспорт, да, безпосередньо громадянки Російської Федерації, я на що акцентував? На кореспонденцію обов'язку працівника правоохоронного органу і права особи. Тому що є Конституція України, є закон України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства, стаття 3, де особи без громадянства та іноземні громадянини прирівнюється в правах і гарантіях до громадян України. Тому і відповідно правоохоронні органи, да, виходячи з положення про паспорт громадянина України, мають також чинити із паспортом громадянина іноземної держави, якого звільнено, повторююсь, іще в 16-му році в серпні з-під варти без покладення на мою підзахисну у тій справі безпосередніх процесуальних обов'язків. Дякую. Прокурор, то що можете пояснити по даному питанню? Що повідомили про те, що можна забирати паспорт? Стосовно цих повідомлень мені нічого не відомо, оскільки це, я так розумію, готувалося Національної поліції. Ні, не це, а саме те повідомлення, ну це з цим зрозуміло, те, що національне. А є повідомлення Овруцьке, це слідчого відділення Богдана, яке безпосередньо веде побачення. Це повідомлення зі мною не узгоджувалось, тому я не можу вам нічого сказати. Хочу вам ще наголосити, захисник наголосив про те, що в даному провадженні, вони не є не стороною провадження, не є учасники кримінального провадження. Відповідно, ніяких, це не несе собою прав і обов'язків. Я не бачу правих підстав доповідати про хід досудового розслідування, якщо вони не є учасниками даного провадження. Ні, тут про хід тут мова не йде, а саме про хід рухот паспорта. Ну, рухот паспорта – це теж є слідчі дії. Тому я не бачу правих підстав розповідати про хід досудового розслідування в даному судовому засіданні, оскільки це потягне за собою розголошення таємниці досудового слідства. Вам надано кримінальне провадження, я думаю, що в нарадчій кімнаті ви зможете ознайомитися із матеріалами і прийняти відповідне рішення. Ваша честь, то репліка з вашого дозволу. Ну, по-перше, ми не просимо тут доповідати про хід досудового розслідування. Ми не є прокуратура Житомирської області або Генеральна прокуратура там, да, на рівні заступника або генерального прокурора, щоб вимагати від процесуального прокурора доповіді по справі. Ми лише зазначили про те, що
ну, маємо хоча б сказати про хронометраж, да, про рух відповідного провадження, а це не є розголошення таємницю досудового розслідування. А, напевно, шановному пану прокурору, виходячи з того, що з 17-го року, вибачте, справа валялась, припадала пилом, нічого не було зроблено, потім тихенько її сплавили, да, в обруч для похорон, вибачте, отак я зроблю, кавички. Тому і нічого зараз сказати. А для того, щоб прикритися, прикрити свою бездіяльність, після цього виноситься вся постанова. Постанову шановний суд зачитав, і хто був присутній, звісно, зрозумів. Да? Тут навіть не треба юридичної освіти, щоб зрозуміти, що вона не витребує жодної критики. Також, шановний суд, прошу звернути увагу на те, я почав говорити перед тим, як ви надали слово шановному пану прокурору, про юрисдикцію. Про юрисдикцію даного кримінального провадження. Незаконна організація переправлення особи через кордон. Та навіть, якщо б хтось би, процесуальний прокурор, слідчий, відкрив би ту те кримінальне провадження, яке було у відповідного слідчого, він би прочитав протокол допиту моєї підзахисної. За моєю участю, яку ми давали в Службі безпеці України ще на початку 16-го року, де ми розказали, де моя підзахисна розказала, да, про обставини перетину кордону, то територія України там взагалі ніякого відношення немає. Немає. Обруч має тільки відношення в тому, що вона виходила тут з боку Білорусі. Ніхто, вона взагалі, да, не знала нікого тут. З України. Все відбувалось на території Білорусі. Я повторюю, це все рівно, що ще облуцька поліція розслідувала вбивство Кеннеді. Да? Оце така сама ситуація. Я намагаюся це вже донести усім. А ми намагаємося 17-го року щось розслідувати. Тільки нічого там не розслідується. Навіть мою підзахисну не викликали до допиту. А якщо є підстави щодо паспорту, то в тому кримінальному провадженні, яке зараз нарешті ми розпочинаємо, да, після третього року, да, такої відсідки, да, тому що ніхто не хотів це кримінальне провадження слухати в суді. Воно просто лежало там. Хтось не приходив, хтось приходив, прокурор з'являвся, да, я сказав, а я ж тут тимчасовий прокурор, тому що основного нема. Ну, я вам розказую так, як воно є. Це підтверджено, да, аудіо-відеозаписом. Тобто ніхто не хотів ходити в цій справі і щось розпочинати слухання. Зараз розпочалося. Але, ваша честь, ну знову ж таки, 17-й рік, якщо чисто гіпотетично представити, що цей паспорт мав якесь значення речового доказу, ну, напевно, у тій, вибачте, постанові куті слідчий хоча б щось зазначив. А скажи таке питання, в тій справі, арешт накладено чи ні на ці паспорти? Ні, ваша честь. Ми тому і намагаємося вже ходити, оббивати пороги. Ну, поки до квітня цього року це було неможливо. Нам навіть про цю справу ніхто не казав. Просто не розглядали наші скарги. А зараз же нам, я ж повідомляв вам, що зараз нам сказали, що ще в 17-му році якась є справа по 332 частині першій, яка от ви до нас звернулися, а вона нібито так позавчора пішла вже на обруч. То звертайтесь туди. І крім того, шановний суд, крім того, що арешт на цей паспорт не накладався, крім того, в тому кримінальному провадженні, да, за фактом в лапках терористичної діяльності моєї підзахисної, шановною, реформованою Службою безпеки України було проведено криміналістичне дослідження відповідного паспорту. Я впевнений, що воно є у цьому кримінальному провадженні, де чітко зазначено, що цей паспорт, да, він дійсно паспорт, да, громадянина Російської Федерації, він не підроблений. То виникає питання, що має досліджувати і скільки ще має досліджувати, да, по-перше, слідчі, а по-друге, скільки ще моя підзахисна, ну, має в такому невизначеному стані перебувати? Скільки правоохоронна система буде порушувати права моєї підзахисної, добровольця, да, яка приїхав сюди захищати з Російської Федерації, прибув сюди захищати на фронті, да, незалежність нашої держави від окупаційних військ, да, від найманців? Правоохоронці цього не можуть зрозуміти.
Вони щось намагаються чинити перепони, ти дослідити. Тому, ваша честь, це грубе порушення розумних сроків. Це грубе порушення законодавства при винесенні відповідної постанови. Це грубе порушення конституційних прав моєї підзахисної, оскільки без документа, що підтверджує її особу, вона не позбавлена елементарних прав, вона не може влаштуватись на роботу, вона не може сходити в лікарню полікуватися. Тоді до кого нам? Звісно, що прийде час, коли все розставить на свої місця. Суд, Європейський суд з прав людини. І тому ми, звісно ж, будемо подавати на те беззаконня, яке чинилось стосовно моєї підзахисної з 15-го року. Але, звісно, для цього потрібен час. І що, за цей час моя підзахисна має, да, має продовжувати, да, терпіти ці порушення. Ми не вимагаємо нічого. Ми вимагаємо елементарно. Да, поверніть паспорт. Все. Дякую, шановні. У вас були якісь запитання? Ні, немає. Скажіть таке питання, арешт в даному провадженні накладався чи ні на паспорт? В даному випадку я вам кажу, що є на речі кімнаті, я можу дослідити. Зрозуміло, так. Значить, ну, в принципі, в нас досліджені всі матеріали. Послухайте, я правом рейку використаю після того, що сказав прокурор. Наскільки повідомив знову ж таки слідчі, але знову ж таки, коли ми були, да, намагалися по листу слідчого приїхати і отримати паспорт, значить він нам сказав, що арешт, да, ні на який паспорт не накладався. Він при нас буквально тричі зізвонювався з шановним присутнім тут паном прокурором. Да. Ми чули розмову, то, яка відбувалася фактично, оскільки він, ну, намагався вийти там за двері, але так і не вийшов. І тому в цій розмові, да, вона зводилась до того, що кожен має брати відповідальність на себе. І ніхто не хотів брати відповідальність на себе. І тому нам сказали, йдіть до суду. От, шановний суд, ми до вас і прийшли. Сподіваємося на дійсно законне, обґрунтоване рішення. Дякую. Все, ваше питання? Ні, немає. Значить, в такому випадку суд виходить на Не обов'язково, вам копію прийшли. Кудись приблизно під годину, коли 40. Ні, ми каву випиємо. Так, дякую, дякую. Так, питання до вас. У цій справі ви покази якось ці слідки? Ну, так нам же ж ніхто не пропонував. Ні, ти вас запитує. Ну, можливо. Ми сьогодні їхали зовсім в іншій справі. І тим паче, там же ж ми давали вже покази, якось свідка. Ви ж прекрасно розумієте, що ці свідки... Покази такі загальні. Чому загальні? Спросили твою відповідь. Що нам працівники Служби безпеки спитали, тому ми приїхали. Ми переходили в державний кордон України, так, переходили. А у нас державний кордон Волинська, Рівненська, Житомирська, Київська і... Чернігівська, в якій області перейшли? Вам таке питання не задавали? Ну, я думаю, що... А, по-моєму, очевидися, сюди прийшло, наверное, війська. А чого вам направили справу? Якщо ви скажете, що ви перейшли в Чернігівській області, то ми справу направимо туди. Якщо ви скажете, в Волинську, ми туди направимо. Ще туди протиїздить, я можу. Ні, я от у цьому таким... Ні, мене цікавить. Ми заперечуємо те, що ми тут переходили? Ні. Не заперечуємо? То там давати, треба такі покази нам дати. Ну так, а там вже нема складу злочину. Ну нема, то ми приймемо рішення. Ні, ну формально, то ваш треба. Ні, так ми ж як ні, ну ви сьогодні не готові, оставимо свої коди, ви можете по 284-й прийняти рішення і закрити кримінальне провадження. Та воно ж скільки воно вже було розслідується, воно ж не може так довго розслідувати. Воно ж було закрите. Я вас розумію, то ви ставите нам контакти, чи в слідчого є контакти? Ну, слідчого є у нас контакти, так зрозуміло. Питання? Тільки нащо це допитувати, ну ми ж... І навіть у тих показах ми конкретно зазначали, да, де, що і як. Там є навіть точний координат. Там відео є десь. Да, там відео, там ми відео під є. Відео записувались. І навіть я пам'ятаю, бо я був присутній на допиті, коли ми казали... Обруча там і що? Маршруткою ми навіть розказували, да. Я не помню, в каком именно місці наших 18 там уголовного діла, но я видела при ознакомлении координати, які я приводила.
Я правда другим людям приводила, главное управление разведки. Ну, может, его там он в личные координаты, где я пришла. Ну, тебя ж видели материалы, тебя ж не. Ну, может, вам просто не дали, но я давала точные координаты. Тому ми 100%, я думаю, з тих підстав вам і направили його. Воно виділені матеріали, це не повноцінна справа була. Ну, вони ж не все просто дали, що у них було. Вони чому то рішили вам не давати. По болотам пройшла, що на території. Слушайте, я вам можу дати ссылку на статтю з фотографіями. Тому що я йшла, фотографувала і статтю написала, опублікувала. Хто ж винен, що у нас стіни Яценюка ще немає в Овруцькому районі? Там навіть прийшли. Ні грошей, ні стіни немає. Можете зайти, почитати і приобщити його. Кстати, для прокуратури це непогана тема. І грошей немає, і стіни немає. У нас зато болото є. Хороше болото, так. Можна квіти по дорозі не собирати. Ну і з голоду можна не померти. Там вам слідчі повідомить, ви прибудете. Ну, хай зізвонюється, бо він щось різко то кожен день мені телефонував. Ваші покази нам дуже допоможуть прийняти рішення. Ну, я зрозумію. Що не було в Україні організації, так я розумію? Що не було тут такої. І що відправляти треба в Білорусь, так? В порядку передачі кримінального переслідування. Все ж таки, пані Олю, з чим ви пов'язуєте от такі маніпуляції з вашим паспортом? Ну, от на вашу думку. Ну, я могу только предполагать, поскольку у меня нет никаких объективных данных, но я могу только предполагать, что те, кто изначально затеял это дело, так называемое дело Лесника, всеми силами пытаются избавиться от любой ответственности за все, что происходило за это время. И в том числе за то, что люди годами оставались без паспорта. И теперь ответственность себя за то, что люди оставались без паспорта, конкретно, что я оставалась без паспорта, они пытаются сбросить на представителей Овруцької поліції. Відомо з засобів масової інформації, що ви були в групі Лісника. Ми, на жаль, не останнім часом не відслідковували цю справу. Можете коротко прокоментувати, в якому стані ця справа, чи розслідується? У нас радісне событие произошло. У нас наконец був зачитаний обвинительний акт, і дело було прийнято к рассмотрению. То есть, если в сентябре 2016 года дело было передано в суд, то с августа, не, даже ошибаюсь, в августе 2016 года дело было передано в суд, и в августе 2019 года оно наконец-то начнет слушаться по сути, через 3 года. То есть сейчас вот такая стадия, мы приступаем к изучению материалов. Дякую.